Телерадіокомпанія «Поділля Центр» дає вам шанс реалізувати свій потенціал та креативність. До наступного понеділка, 31 жовтня, триває прийом відеоробіт на фестиваль мобільних фільмів. Ми приймаємо останні роботи, журі обере фіналістів, і ці фіналісти вже шорт-лист буде виставлений на нашому сайті, і можна буде голосувати. Плюс будуть якісь посилання на соціальних мережах, на наших офіційних сторінках, щоб людина могла перейти на наш сайт, щоб не шукати зайвий раз, і проголосувати за найбільш цікаву, як здається людині, роботу. Серед претендентів вже є понад 40 робіт. Їх усіх можна переглянути на сайті «Поділля Центру» у розділі «Наш фестиваль». Більше того, конкурс вже вийшов за межі Хмельниччини. Серед заявників – жителі інших областей та навіть столиці. Кожен може проголосувати протягом 2 тижнів за свою найцікавішу, яка йому здається, роботу. Подаєте свою стрічку, 1 листопада ми оголошуємо голосування, вже буде якби фінальне завершення, через 2 тижні ми будемо вже, власне, обирати переможців нашого фестивалю. Їх буде декілька, перше, друге, там, третє місце. Нагадуємо, до участі у конкурсі приймаються стрічки на будь-яку тематику. До того ж, спробувати свої сили можуть усі, як діти, так і дорослі. Єдине обмеження – відео повинне бути не довше 3 хвилин. До визначення переможців теж зможе долучитися кожен. Найкращі роботи будуть відібрані відкритим голосуванням на нашому офіційному сайті. Нагородять переможців фестивалю 16 листопада на святкуванні 25-річчя телерадіокомпанії «Поділля Центр».